Коли ми говоримо про Париж і вино, зазвичай уявляємо винні магазини, красиві пляшки і високі ціни. Але сьогодні я хочу показати місце, яке пояснює, чому французи так ставляться до вина. Можете покласти на паузу і прочитати в деталях прямий меседж. Це винні погреби в самому центрі Парижа. Les Caves du Louvre – це підземні винні погреби 18 століття, які знаходяться біля Лувра. Тут зберігали вина Трудона, сомельє і свічника короля Людовика XV. Це один із найстаріших винних просторів Парижу, який до сьогодні зберігає історичну архітектуру та традиції зберігання вина. Саме з таких місць починається розуміння французької винної культури. Ці підвали мають багатовікову історію. Колись тут зберігали вино для королівського двору. Сьогодні це простір, де можна відчути, як у Франції сприймають вино. Зверніть увагу, тут немає ні поспіху, немає криків, чи якихось, умовно кажучи, топ-10 вин. Немає акцій, хоча в них є магазин окремо. Є простір, тиша, камінь, невідчуття часу. Французи вміють чекати, і видно у вині, і загалом часто в них є кожного своя колекція вин, тому що гарне вино завжди потребує часу. Для французів це вино не статус і не спосіб когось здивувати. Це насправді частина їхнього повсякденного життя. Тут не запитують, яке вино найдорожче, не запитують, до чого ти його питимеш, з ким, коли. І це, звісно, відрізняє французький підхід від багатьох інших країн, де вино часто перетворюють на предмет колекціонування, а не споживання. Є тут знакові пляшки. Для прикладу, Котроті від Гігаля 97-го року. Це легендарніше вино не тільки регіону Долина Рони. Так само є пляшка Шато Петрюс 79-го року і Кем від 21-го. Навіть Петрюс 83-го. 82-го Шато Петрюс був один із найвеличніших за всю історію. Звісно, після таких місць інакше дивишся на винні магазини, тільки ми знаємо Клавіня або Ніколя. До речі, зверніть увагу. Всі назви пляшок в одному кадрі. Також ми бачимо, як показаний момент бутилювання. Ти розумієш, що магазин – це лише фінальна точка, починається все з культури, з історії, з розуміння продукту. До речі, як виглядає кора коркового дубу. Просто знята, з якої потім, звісно, ми отримуємо таким чином просто звичайний корок, який звикли діставати у кожній пляшці вина. І в залежності від його довжини ми можемо вже визначити, назвемо це, якість того чи іншого вина. Роблять це механічно дуже просто, де добре висушений корок беруть і механічним інструментом просто вичавлюють. Тут є куточок, де нам демонструють виробництво скла і сургуч, як з сургучом себе поводити. Ну і насправді саме тому француз може, напевно, спокійно зайти в невеликий магазин біля дому і купити вино спокійно за 8 або 12 євро і бути щасливим. Тут дуже гарна зала, колекція етикеток надзвичайних вин, ті, які вийшли в історію. Як одні з найкращих, в тому числі бачимо 1944 року Шато Мутон Ротшильд. Перш ніж щось купувати в Парижі, вчаться відчувати вино. І мені здається, що це дуже правильний підхід. Справді тому і відкрита в мене школа сомельє з 2010 року, тому що я розумію, що люба людина, яка пройшла навчання в школі, її ставлення до вина чи будь-якого іншого алкоголю, воно абсолютно змінюється з точки зору сприйняття. Це стає щось більше, ніж просто напій, який дозволяє досягти там якогось фізіологічного моменту оп'яніння і так далі. Для мене такі місця важливі не тому, що вони красиві, а тому, що вони пояснюють логіку винного світу. Пояснюють в даному випадку, чому Франція винна країна не через ціну пляшок, а через ставлення до самого вина. І саме з таким настроєм я далі піду знімати рубрику «Я б купив в паризьких магазинах». Тому підписуйтесь на канал. З вами був Віталій Ковач. Пока-пока.